Вони насправді зараз все більше і більше приховують ці дані, якщо говорити знову ж таки про російських військових, але багато кого все одно вони досі є. Аналітик Осінт-агенції Павло Фіалковський показує, як за даними з відкритих джерел ведуть підрахунок загиблих вояків російської армії. Для прикладу, так через пошук в інтернеті вдалося з'ясувати долю кримчанина Тимура Гасанова. Якщо ми просто напишемо Тимур Гасанов, то в нас буде дуже багато результатів. Так? Тобто, бачите, в нас буде 360 тисяч результатів. Якщо ми напишемо, як ми вже це робили, погиб СВО, так, типу, якось звужимо наш пошук саме за тими тегами, які вказують на війну, так? Тобто у нас вже буде 15 тисяч результатів, але все одно багато. Якщо ми, наприклад, візьмемо це все діло в лапки, то нас обмежить воно до 61-го результату, і вже з ним набагато зручніше працювати. Врешті дізнаємося, Євпаторієць Тимур Гасанов був контрактником російської армії. Прозвучалі імена погибших євпаторійців, приймавших участь в СВО. І тут наш Тимур, він нагороджений орденом мужества і медалів за защиту Криму. І видно, ким він працював. Пише, що він інструктор кінологічної групи Южного округу войск Національної гвардії. За даними представництва президента України в Автономній Республіці Крим, окупанти на півострові поховали щонайменше 830 російських військових. Серед них 639, ймовірно, були громадянами України. Вказану інформацію окупаційна влада намагалась перший рік приховувати, оскільки були масштабні втрати, і вони намагалися це приховувати. В подальшому, коли на території тимчасово окупованого Криму окупаційна влада, так і на території Російської Федерації, зрозуміли, що масштаби втрат вони вже приховувати не можуть, вони почали активно і героїзувати вказаних людей, і тому почали з'являтися регулярно інформація про них. Але разом з тим, і ця інформація є неповною, оскільки втрати є занадто великими. Слід відзначити, що на даний час з відкритих джерел – це соціальні мережі, телеграм-канали. Осінт-аналітик Павло Фіалковський пояснює специфіку пошуку такої інформації з тимчасово окупованих територій. Телеграм-пабліків, навіть не пабліків, а сторінок і груп, бо це в загальному, це не лише пабліки, де публікують загиблих росіян або росіян в полоні. Можемо туди подивитися, і там часто коментарі відкриті, і видно, де люди пишуть, що так це правда, так це неправда, і вони вже допомагають нам в цьому розслідуванні, можна сказати, тим, що вказують, чи це правда, чи брехня. Якщо говорити про великий масив даних, коли треба багато зразу людей продивитися, то там доводиться якось це систематизувати з допомогою штучного інтелекту. Ніжді міняє з України. Один з найбільших російських пабліків у Телеграмі, який публікує дані про загиблих або зниклих на війні окупантів. За словами Осінт-аналітика, такі групи допомагають роботі українських служб зі збору даних щодо втрат росіян. Коли, якщо це говоримо ми саме про офіцерів, то їх все ж шукаємо вручну, але коли розбираємо цю персоналію, то там, розумієте, розростається ціла сітка інформації про людину. І там той-то родич, той-то його такий знайомий, там-то вони працювали, там-то вони служили і тому подібне, то для цього є такий застосунок, Мальтего називається. Це умовно, якщо ви бачили в якихось детективних серіалах, коли на стіні такі червоні ниточки розтягують, то це те саме, але в комп'ютері, умовно кажучи. Але, окрім того, в ньому ще є якісь додаткові плагіни, які допомагають додаткову якусь інформацію про ВКонтакті, про Фейсбук, побачити те, що не можна побачити звичайному користувачу, дивлячись в інтернеті. Голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рифат Чубаров зазначає, втрати серед корінного народу Криму теж є. Часто інформація про поховання загиблих в окупаційній армії не публічна. Близько тисячі людей, пов'язаних з Кримом, які загинули в війні, вони воювали проти України. Їх привезли і поховали в Криму. Це тільки ті, які встановлені. Я думаю, що кількість тих, хто таким чином загинув з числа мешканців Криму, набагато більше. Бо я знаю, і це теж від нашого спілкування, ви запитували про це. Я знаю про деякі поховання, які відбувалися серед кримсько-татарської спільноти. Ховали
кримських татар, які не знайшли можливості, не зуміли, побоялися, я не знаю, але вони не змогли уникнути мобілізації, їх було вбито. За статистикою правозахисної ініціативи «Кримський епізод», лише за травень цього року у війні Росії проти України було вбито щонайменше 33 кримчан, які служили в окупаційному війську. У кримській правозахисній групі кажуть, головна мотивація – гроші. Та часто до окупаційного війська забирають під примусом. Методика Росії – це закидування м'ясом, як кажуть. Да? Тому ці люди – розходний матеріал. І опинилися в Збройних силах Росії, опинилися на території України в бойових діях, але розуміють, що вони не хочуть брати в цьому участь. То єдиний законний і безпечний шлях, наскільки це можливо, це здатися Україні в полон. Це єдиний шлях, тобто да, зробити всі дії, відкласти зброю, підняти руки, дати да, сигнали. Це можуть бути українські військові, це можуть бути українські представники влади, поліцейські, будь-хто. Здатися в полон – це єдиний безпечний шлях, який може дійсно зберегти життя і дати шанс на те, що людина взагалі буде жити. У квітні цього року окупаційний військовий комісар у Криму Євген Машуков заявив про плани призвати 2,5 тисячі осіб в межах весняного призову. За словами Дениса Чистікова, серед загиблих в перші місяці повномасштабного вторгнення були строковики, які не мали бути відправлені на війну. Це воєнний злочин, так само, як і незаконна мобілізація, наголосили у представництві президента в Автономній Республіці Крим. Якщо у ході вивчення не виявлена інформація про те, що особа вчинила воєнний злочин під час мобілізації або під час мобілізації, тоді вони, ну, умовно, вони є потерпілими в зазначеному випадку. У випадку, якщо все ж таки встановлено, що вони вчинили воєнний злочин, тоді вони притягаються і відповідають згідно законодавства України. Крім того, слід зазначити, що вказані особи, тут також є встановлення їхнього громадянства, якщо вони є громадянами України, то вони не підпадають обміну і вони лишаються відбувати покарання на території контрольованої частини України. В травні правозахисна ініціатива «Кримський епізод» повідомила про взяття в полон щонайменше 3 кримчан, які воювали в російських підрозділах. 2 жителів Джанкойського району та 1 з Євпаторії. За свідченнями військовополоненого, у кримських військоматах мобілізованих переконують підписати контракт як добровольця і таким чином намагаються приховати масштаби воєнного злочину, скоєного щодо цивільного населення в окупованому Криму. Анастасія Діденко, Владислав Нагорний, Олексій Мовсесян, Суспільне, Новини Крим.